Ваюцькому Олексію від Харківського антикризисного інфоцентру, Пічугіну Віктору Русабровій Єлизаветі від IT «Сектор Харків». Прошу зайти. В минулому засіданні відеозйомка проводили без всякого дозволу суду, тому зараз вона проводиться також без дозволу суду, тому я не бачу, що обговорювати. Хорошо. Так, ще клопотання є? Немає. Тоді тут переходить до допиту потерпілого, будь ласка. Особу перевірено? Так, особу перевірено. Ставайте.
Фамилия Пархоменко Алексей Леонидович, сотрудник Орджоникидзевского отдела милиции, майор милиции, старший участковый на должности. Так. Ну, на момент 17 сентября 2014 года видел первый раз. Пам'ятку про права і обов'язки. Да. Вам зрозуміли права і обов'язки? Да. Потрібно щось роз'яснити? Ні. Це розуміло. Також суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за дачу своїх неправдивих показань. Це стаття 384 Кримінального кодексу України. Зрозуміло? Да. Так. Нема перешкод для доброго прийняття? Нема. Нема? Тоді суд приводить вас до присяги. Поки я, присяга. Я Пархоменко Олексій Леонідович. Присягаю говорити суду. Правду і лише правду. Так. Будь ласка. Шановний Олексій Леонідович, що ви робили? Можна сідати? Що ви робили та як саме ви опинилися на вказаному посту ДАІ ХТЗ? Ну, я, Марченко, Копылов, ГУЛАГ охраняли общественный порядок на мосту між вулицей Пятихатской і Плиточной. Там Євромайдан красив забор жовто-блакитний цвіт. И мы охраняли общественный порядок. После чего закончили охранять общественный порядок, Марченко поступило сообщение, команда, что на посту ГАИ ХТЗ происходит конфликтная ситуация. Замначальником отдела Марченко было принято решение, то есть в таком составе, сколько нас было человек, выдвинуться на пост ГАИ ХТЗ. Мы выдвинулись примерно в 20:00 мы приехали на пост ГАИ ХТЗ на 4 автомобилях личных. То есть Марченко был на автомобиле, Копылов на автомобиле, Бирюков и я на автомобиле. Все были, кроме Марченко, в форменной одежде, работников милиции, то есть со знаками отличия и все остальное. Выйдя из автомобиля, припарковались, а выйдя из автомобиля, Марченко направился к работникам, стояли СБУ, ГАИ и специализированной милиции возле самого поста ГАИ, но здания. Мы тоже все вышли с автомобиля и примерно где шлагбаум, который при перекрытии въезда и выезда в город Харьков, на посту расположенный, находился гражданин Лахман в камуфляжной форме одежды. С автоматом мы начали двигаться за Марченко. Гражданин Лахман спросил, кто мы такие, на что был ответ, что мы работники Орджоникидзевского отдела милиции. Он говорит, что это, кто это, вы такие, я не могу понять. Подойдя ближе, он начал ГУЛАГу делать замечания за то, что он курит, пытаться выбить у него сигарету из рук. ГУЛАГ с нами был еще. То есть выбить у него с рук сигарету, делать замечания, при этом все сопровождалось с нецензурной бранью. Когда мы сравнялись, получается, подошли к Лахману, я находился со стороны правого плеча, сбоку. ГУЛАГ стоял перед Лахманом, а Копылов, по-моему, стоял с другой стороны. То есть, когда происходил конфликт, я увидел, что у гражданина Лахмана в левой руке находится граната. То есть кольцо гранаты было одето на палец, то есть для возможного, я думаю, возможного быстрого применения данной гранаты. То есть во избежание продолжения конфликта пошли потихоньку за Марченко, ближе к работникам милиции и все остальное, чтобы не продолжался конфликт. После чего раздался выстрел из автомата. И все начали быстрее передвигаться за здание поста ГАИ. То есть, когда происходили выстрелы автомата, я вернулся, автомат был у гражданина Лахмана под углом примерно где-то 45 градусов воздух, то есть, и происходили выстрелы. После чего повернули за здание поста ГАИ ХТЗ,
И после чего там, я не помню, Марченко, все, и те, кто, я не знаю, еще были, переместились в лесопосадку для во избежания и получения, я знаю, ну, потому что была угроза жизни и здоровью, то есть работникам милиции. Когда передвинулись в парковую зону, я по мобильному телефону сообщил о случившемся начальнику райотдела и дежурному по райотделу. То есть, чтобы приехала помощь и все остальное. И примерно, я не знаю, минут, наверное, через 20 мне позвонили. И когда переместились и отходили в лесополосу, начали срабатывать, и у меня сработал брелок сигнализации, то есть двухсторонняя сигнализация. То есть я понимал, что что-то происходит с автомобилями, либо от выстрела в колебания, то есть либо что-то повреждается в моем автомобиле. Через какое-то время на мобильный мне позвонил Копылов, говорит, что гражданин Лахман задержан, то есть как бы конфликт уже урегулирован, можешь подходить к автомобилям. Подойдя, увидел Марченко автомобиль расстрелянный, Копылова. В моем автомобиле было прострелено заднее левое боковое стекло. У Копылова, у Марченко много было отверстий. И у Бирюкова было два повреждения тоже на автомобиле. То есть как бы... Вы казали, що ви виконували, що ви охороняли акцію Євромайдану, да. Фарбували міст. Да, ми охороняли, це... щоб ніхто не обідав, нічого, не було ніяких провокацій, все остальне. Це була наказ здійснювати охорону? Ну, я так розумію, скоріше всього, була телефонограма на райотдел, що будуть проходити такі мероприятия. Просимо виділити робітників міліції для охорони общественного порядку. Тобто ви виконували обов'язки? Чи правильно я зрозумів, що ви виконували свої службові обов'язки? Так, да. Ми знаходилися на службі, я чесно не пам'ятаю, з 16.00 або 17.00. От, встреча була на супермаркеті «Восторг», потім всі пішком видвинулися представителі Євромайдану пішком к разукрашиванню забору, а ми на автомобілях перемістилися і стояли, охороняли общественний порядок. Зрозуміло. Так. Чи були у вас які-небудь спецзасоби або особиста зброя при... При охороні общественного порядку ми не отримуємо ні оружия, ні спецсредства. Когда команда есть получение спецсредств, мы получаем там щиты, каски, бронежилеты. То есть мирная акция, поэтому мы были все без оружия, без бронежилетов, без ничего, как бы. Однако вы были одягнены в форменной одежде. Форму, были, да. Кроме Марченко, все представители райотдела были в форме, а Марченко был в гражданской форме одежды. После того, как вы подъехали на вказанный блокпост, ви бачили, що там була якась конфліктна ситуація, чи одразу після під'їзду у вас? Ну, виходить, ми під'їхали, припаркувалися, вийдя з автомобіля, виходить, почали придвигатися до зданню, де багато працівників міліції, там СБУ, спецміліції. І по пути до нас стояв гражданин Лахман. Я ж кажу, возле шлагбаума, тобто, ну, як метрів 15 від всіх інших. Чи спілкувався Лахман безпосередньо з вами, та які вимоги безпосередньо, та я чи спілкувався, чи висував він якісь до вас вимоги? До вас або до інших співробітників Орджонікідзевського району? Ну, спрашував, чиї автомобілі, що йому потрібні автомобілі, треба у хазяїна джипа, тобто автомобіля Марченка Олега Валерійовича. А навіщо? Для поїздки в город Щастя. Цель поїздки не пояснював нічого. Просто требовал, где водитель, мне нужно ехать, дайте мне водителя, ключи и все. А представился сам Лахман? Нет. Кто он сам? С якому, на каком подразделе, у какого подразделе проходит? Нет, мы не спрашивали, потому что произошло, я же как бы словесная перебранка с Гулаком и во избежание продолжения конфликта, потому что Лахман находился с автоматом, с автоматическим оружием и с гранатой в руках, поэтому во избежание каких-либо дальнейших, чтобы не было провокации, что-либо, то есть решили как бы урегулировать и просто пойти в сторону. Чи здійснював безпосередньо по вам Лахман прицільний якийсь вогонь? Прицільний по нам огонь лично по мне не здійснив, не производил. Я жарю, то есть мы когда отошли, я отошел примерно от Лахмана метров на 10, наверное, я услышал автоматическую очередь с автомата,
стрельбу, после чего я же обернулся и увидел, что происходит выстрелы в воздух. Ну, автомат находился под углом примерно где-то 45 градусов. Не вверх, не в нас, а вот примерно 45 градусов. Чи бачили ви, що робили інші працівники міліції, тобто, там, тобто Державної автомобільної інспекції, там, Служби безпеки України, військовослужбовці у цей час, коли ви... Ну, когда мы проезжали, то есть работники милиции, СБУ и спецмилиции находились по двум сторонам дороги. То есть мы как бы не подразумевали. Я сначала подумал, что даже если человек стоит с автоматом на блокпосту, как бы, что это либо работник поста ГАИ, поэтому как бы без каких-либо... Если бы у нас, может, была четкая информация, что происходит на блокпосту, то есть мы бы понимали, как бы, что куча работников милиции и... То есть вот такая ситуация. Никто даже не подразумевал, что такое может произойти. По прибытию на пост ГАИ вы не бачили жодної для себя загрозы, так? Я зрозумів. Ну да, скажем так. И Лахмана вы сприймали как... Работника, діючого. Або військовослужбовця, який задіяний те, що охороні громадського порядку. Да, на теж виконує відповідні обов'язки. Да. Зрозуміло. А коли саме у вас заклався сумнів уже, що Лахман... Когда мы представили, что мы работники Орджоникидзевского отдела милиции, он сказал, что это такое. То есть, как бы, я не понимаю, что это такое. То есть, я понимал, что это значит, если стоят там, ну, на посту ГАИ работники СБУ, милиции, ГАИ, как бы, они понимают, что Орджоникидзевский отдел милиции, как бы... И плюс, я же говорю, что у нас же не ходят работники милиции и СБУ с гранатой по посту ГАИ в руках. Чи відповідно до вас він звертався, чи чули ви від нього, що від Лахмана, що він може застосувати гранату, або що він може застосувати автомат, який у нього був? Безпосередньо? Нет, мы когда находились рядом, то есть требовали только водителя джипа. И все, я же говорю, после этого мы переместились в сторону здания поста. Вы зазначили, что вы бачили у его руки гранату, яка была... В левой руке, кольцо было где-то на большой. Он эту гранату уточивающим демонстрував, чи просто он ее... Получается, мы когда подошли, я подошел, скажем так, сбоку, вот к нему с плеча. То есть я вижу, что в руке находится граната. То есть был автомат, и в руке держалась граната. Самі форми одягу він був одітий, тобто куртка там чи... Камуфляжний костюм і розгрузка з автоматами, з рожками для автомата. Як ви вважаєте, у нього була можливість цю гранату сховати, як у штани там або... Ну, щоб не тримати її в руках? Ну, я думаю, звісно, можна було. Ну, для цього потрібно зняти пальці, тобто потрібна допомога другої руки, тому що друга рука в основному знаходилася на автоматі, права рука. Зрозуміло. Після того, як ви видвинулися до лісопосадки, ви бачили, що відбувається на цьому блокпосту ГАІ, як діють інші, як діють там ДАІ, як діє там Служба безпеки, як діє? Тобто, я коли зайшов за здання поста ГАІ, там знаходилися працівники спецміліції, ГАІ, і після чого, я не знаю, либо команда Марченка була, уходимо, ну, передвигаємося в лісополосу во избежание получение, скажем так, пулевых ранений и все остальное. И то есть работники спецмилиции оставались еще там за зданием. А потом уже, я же вернулись, когда позвонил КПУ, что гражданин Лахман задержан. Пришли, он лежал лицом вниз, застегнутые наручники назад. Чи бачили вы, яка была інша зброя у працівників міліції там або спецпідрозділу там, які чергували на... Ну, служба безпеки спецміліції була з автоматами. Ну, плюс, я думаю, табельне оружие. Коли ви почули, що у вас спрацювала сигналізація, що ви по-перше та почули вистріли? Ну, я понял, що йде либо повреждение имущества, потому что ну, что-то, скажем так, либо повреждается, и только от удара, скажем так, работает сигнализация. С
Скільки всього черг вистрілів ви чули? Один, там, два, три, так? Ну, смотрите, первая очередь была, когда мы отходили от гражданина Лахмана за здание, и потом в лесополосе было две или три очереди еще. Тобто, по-перше, ви зазначили, що він, ви бачили, що він направляв, що, тобто стріляв він у повітря, так? Да, під углом 45 градусів. Автомат був під углом 45 градусів виставку. А потім вже ви тільки потім чули виставку? Потім тільки слухав, да. Та спрацювання автомобільної сигналізації. Так, зрозуміло. Після того, як ви підійшли до свого автомобіля, ви бачили гільзи там якісь, тобто якісь? Звісно, було повреження джипа, капового ДО, куча гильз була, под автомобілями повитікала жидкость, скажімо так, там тосол, я знаю, масло. Тобто автомобілі були, капоти простріляні, стекла простріляні. Чи відомо вам намагався, чи відомо вам намагався Лахман проникнути у вказаний автомобіль, чи ні? Це... Мне только что требовал водителя с ключами от данного автомобиля. То безпосередньо вы не бачили, что нет, он там? Нет. Алексей Леонидович, я. Скажите, будь ласка, для виконання яких сам службових обов'язків ви та ваші колеги прибули на поздаї ХТЗ? Ну, команда была, что на посту ГАИ ХТЗ происходит конфликтная ситуация. То есть, возможно, ну, и мы прибыли, может быть, для охраны общественного порядка, как бы для урегулирования данного конфликта. Чи было вам повідомлено про те, в чому саме складається конфлікт? Ні. Скажіть, будь ласка, чи Лахман бачив, як ви і ваші колеги приїхали на пост ГАИ ХТЗ? Ну, я думаю, що так. Да. Потому что мы думаете, чи ви бачили? Ну, как вам сказать? Я припарковался, выйдя с автомобиля, я увидел гражданина, который смотрит на меня, например. Коли ви припарковались? То есть, а когда подъезжал, я не смотрел, наблюдает, как мы припарковываемся или еще что-то. Скажіть, будь ласка, чи повідомляли ви або ваші колеги, з якою саме метою ви прибули на пост ДАІ ХТЗ? Ні. Які були ваші дії на вимоги Лахмана щодо надання йому транспортного засобу? Ну, я не являвся владельцем даного автомобіля, і поэтому, как бы, що я мог предложить йому? А саме ваші колеги як себе поводили? Чоловік, гражданин Лахман, требував автомобіль і автомобіль джип з ключами і з водителем, хто хазяин даного автомобіля. То есть ни я, ни те, кто когда подходили, не были владельцами данного джипа. То есть Олег Валерьевич Марченко пошел первым вперед. То есть лично у меня мой автомобиль не требовал. Скажите, будь ласка, вы чули розмову, яка відбувалася між Лахманом и Марченко? Лахманом и Марченко? Так, стосовно цього автомобиля, про який ви кажете. Марченко пошел вперед, то есть, а мы уже когда... И чуть-чуть, ну, я знаю, там через 30 секунд подходили к гражданину Лахману, он начал делать замечание Гулаку за то, что он курит. И после этого произошел словесный конфликт. А разговаривал ли Марченко с Лахманом, я не видел. Можно мне сказать, я не бачу. Скажите, будь ласка, до кого саме Лахман Олександр Сергійович заявляв вимоги стосовно того, щоб йому надали автомобіль джип? Ну, рядом с ним находился Копылов, Гулак и я, вот втроем, получается. Вы втроем? Да. Я стоял, получается, с правой руки, с правого плеча, Копылов с левой стороны, а Гулак непосредственно, ну, как бы, лицом к лицу. Как вы отреагировали на его вымогу? Ну, вы, ваши коллеги, вот возле вас. После чего я пошел за Олег Валерьевичем, потому что, ну, возможно, что требует автомобиль его. То есть и для избежания продолжения конфликта, потому что у человека была граната в руках и автомат, и я понимал, что это уже не работник поста ГАИ, после чего я пошел вперед за Марченко. Тобто ви не чули, чим закінчилася розмова між Лахманом і двома вашими колегами, що залишилися з ним? Ну, виходить, я пішов, і вони якби сразу пішли. Тобто ви його залишили без відповіді? Да. Що було далі? Ви пішли до Марченка, Лахман.
Мы начали отходить от Лахмана, и раздалась автоматная очередь. После автоматной очереди я говорил, я оглянулся, и мы повернули за здание по старой. После чего ушли в лесополосу. Скажіть, будь ласка, із одягу, в якому знаходився Лахман Олександр Сергійович перед вами, ви могли встановити, до якого саме він батальйону належить? Ну, я не бачив опознавательних знаків шевронів на формі. Як далеко ви від нього стояли? Впритик. Впритик? Ну, 10 сантиметрів. Він знаходився в якій одезі? В камуфляжній формі. Камуфляжній? Да. И никаких опознавательных знаков не было? Я когда подошел и начал происходить конфликт, и увидел в руке гранату, то есть я не рассматривал, к какому подразделению относится данный гражданин. То есть я понял, что он не работник поста ГАИХ, это за. Понятно. Скажите, будь ласка, чи було вам, чи вашему майну Лахманом Олександром Сергеевичем завдано шкоду? Ну, была повреждена у меня заднее левое стекло, то есть пулевое отверстие. И потом уже выявили, уже когда не по темноте, а по светлому, я не знаю, дополнительный осмотр был или когда, повреждение правой передней двери. То есть, в каком размере было завдано вам вашему автомобилю шкода? Ну, материальная шкода возвращена. А в каком размере вы помните? Чи возвращена или причинена? Не, причинена шкода. Ну, дверь я не ремонтировал еще, а стекло я поменял. На сьогоднішній час у вас будь-які претензії до Лахмана? Матеріального, морального характеру немає. Немає. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому саме Лахман Олександр Сергійович розстріляв автомобілі саме співробітників Орджонікідзевського РВ? Ну, на них не написано, что это автомобили Орджоникидзевской РВ. Если гражданину Лахману сказали, что мы работники Орджоникидзевской РВ, он сказал, кто это такие, что это такое. Поэтому на них не написано, что это машины Орджоникидзевского района милиции. Это личные автомобили. Скажите, будь ласка, інші автомобили? Я сейчас не кажу за те автомобили, на яких ви прибули, інші автомобили, знаходилися возле, біля ваших транспортных заводов? Нет, мы, получается, проехали, где стояли автомобили работников ГАИ, ну, те, кто находились на посту ГАИ. Получается, потом идет вот этот шлагбаум, и мы припарковались дальше. То есть мы подъехали все вчетвером, то есть припарковался Марченко, я объехал его, припарковался, за мной припарковался Бирюков, последний ехал КПО, он припарковался перед Марченко автомобилем. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, в якому стані знаходився Лахман Олександр Сергійович під час, коли з вами розмовляв, після того, як ви пішли від нього? В стані в якому порядку? В стані емоційному. Ну, мені, чесно, показалось, що гражданин Лахман знаходився в алкогольному опіянні. А це ви з чого зробили весь на акції? Ну, тому що, скажімо так, речь, как бы, кричал, как бы, возбужденный был, как бы. Хорошо. А скажите, будь ласка, чи вы бачили, кто здійснював затримання Лахмана Олександра? Нет. Я же говорю, мне позвонил Копылов, сказал, что человека задержали на посту ГАИ, спокойно, можешь возвращаться. Я когда вернулся, то есть... Скажите, будь ласка, до котрої години вы знаходились на посту ДАІ ХТЗ? Вообще? Так. Ну, по-моему, до полтретьего ночи потом. До полтретьего ночи? Да, потом мы поехали в райотдел. Честно, по времени до скольки не помню, но после 12 мы приехали в райотдел, нас начали допрашивать, как бы писать рапорт. Тобто до цього часу ви знаходилися на посту ДАІ ХТЗ? Да, потому что ж поприїжджало все руководство, как бы осмотры делали и все остальное. А де перебував Лахман? Когда? А вот під час, когда вы уже пришли після дзвінка, що його затримали, де Лахман? Когда проходил, гражданин Лахман, он лежал на лицом вниз, застегнутый наручник, и сбоку здания поста ГАИ, куда как раз мы забегали. И как долго он так лежал? Ну, я не знаю. Я пошел к своим автомобилям, и как увозили, как забирали. А вам відомо, куди його увозили? Нет. Ну, я находился возле своего автомобиля и со всеми коллегами. А як ви вважаєте, вказану от конфліктну ситуацію можна було уникнути? Ну, я не знаю, яким способом. Скажіть, на сьогоднішній час вам взагалі відомо, для чого Лахман вимагав транспортний засіб від співробітників правоохоронних органів?
Чтобы добраться в город Часть. А для чого? Я не знаю. На сьогоднішній час вам відомо, що Лагман є військовослужбовцем батальйону Айдар? Ну, коли відбувалося розслідування уголовного производства, то я знаю, що приходив відповідь з Міністерства оборони, що знаходиться, він состоїть в батальйоні Айдар, який відноситься до Міністерства оборони. А скажіть, будь ласка, чи заслуговує солдат Лахман суворого покарання за кримінальні правопорушення, в яких він обвинувачується? Як ви вважаєте? Ну, суворого, я думаю, що ні, как бы, ну, в якому сенсі, опять, сурового не кажу. Самого сурового не желаю. Скажіть, будь ласка, чи він є для вас особою, яка є суспільно небезпечною? Для мене, я думаю, ні. Я думаю, що гражданин Лахман уже обдумал свои действия, поэтому как бы на тот момент он был эмоционален и все остальное. На данный момент как бы, ну. Скажіть мені, будь ласка, мене останнє запитання. Скажіть мені, будь ласка, як взагалі себе поводили співробітники правоохоронних органів, які знаходилися на посту ДАІ ХТЗ, під час, коли Лахман Олександр Сергійович звертався до будь-кого з них? От то, що ви бачили. Тобто, я жалю. Ні, то те, що ви бачили. Ну, мы приехали, произошел конфликт между нами, после чего мы прошли к посту, к зданию поста ГАИ, началась стрельба за него и в лесополосу. То есть больше как бы я не видел, с кем скажите, было. Скажите, пожалуйста, в данном случае сторонами конфликта были две стороны или одна? Співробітники правоохоронних органів, как себя поводили? Какие? Те, кто кроме нас были? Вы, те, что там были, помимо вас. Ну, мы... Вы говорите про конфликт. Словесный конфликт, когда мы вышли, когда начал делать замечания за сигарету, почему ГУЛАГ курит и все остальное. То есть произошел словесный конфликт и требования автомобиля. Во избежание дальнейшего продолжения просто мы пошли в сторону Марченко, к зданию поста ГАИ ХТЗ. С кем еще были до, после нас конфликты, я не знаю. Я то, что видел, единственное, вот между мной, ну, скажем так, в основном конфликт был с ГУЛАГом. Скажіть, будь ласка, я вас правильно зрозуміла? Співробітники міліції, вони мовчали? І ті, хто, коли ми... Ні, ГУЛАГ говорив, що ви робите, чому ви... Какого ви маєте права? Він говорить, та я тебе, ну, як би, со словами нецензурного брання, почав вибивати з руки сигарети у нього. То есть, от так от. Це про ГУЛАГ? Про ГУЛАГ. А хто виражався нецензурною бранню? Лахман. Да, выбивал у кулака сигарету, почему ты куришь, был вопрос. Почему ты передо мной куришь? Хотя мы только подходили, а сразу было, почему ты куришь. Все, у меня все, ваша честь. Розпочинаем. Скажите, а действительно співробітники милиции мають право курить під час виконання тих обов'язків? Ну, на данный момент мы не на данный момент, на той момент. Ну, вышли с автомобиля и никому каких-либо нарушений, как бы и. Просто курили. Вышли с автомобиля, подкурил, например, человек и что? И что? Знаходячись в форме. Да. Правда? Ну, да, це так в форме. Я не курил. Тобто ви вважаєте, що зауваження не курити, це зауваження, яке викликає конфлікт? Ну, я ж не знаю, чому не понравилось, тому що ГУЛАГ курить і почав вибивати сигарети. Ну, ви знаєте, ви знаєте про те, що заборонено курити в громадських місцях? Знаєте про це? Знаю. Як співробітник міліції, знаєте? Так, да, знаю, звісно. А отже, співробітник міліції здійснював правомірні дії, коли він курив? Він підходив ззаду мене, я не бачив, курив він чи ні. Я просто побачив по тому, що відбувається конфлікт і вибивання сигарет. Коли вас викликали на якийсь конфлікт, якими правами ви, як співробітник міліції, як майор міліції, якими правами ви володіли щодо того, тієї особи, яка вже вчиняє конфлікт? Якими ви правами володіли? Ми, коли приїхали, ми ж не бачили, що відбувається на посту ГАІ. Тобто ми вийшли, тобто чоловік стоїть з автоматичним оружием, ми без якого-либо оружия і спецсредств защиты, тому тут вже как бы не получить пулю.
То есть уже начинается вопрос, понимаете? То есть жизнь, угроза идет жизнью и здоровью, поэтому как бы, если бы была нам команда, что там происходит какое-то вооруженное нападение, стрельба и все остальное, как бы, может быть... Вы бы не поехали, правильно? Нет, мы бы поехали, я думаю, в райотдел, получили бронежилет, а потом бы абсолютно поехали правильно. Туда. Абсолютно правильно. Тобто, коли ви їхали туди, ви їхали на конфлікт, якого не повинно було бути, правильно? Ну, на конфлікт, який я не знав, що іменно там происходит. І коли ви приїхали, то конфлікту якого, як такого, не було? Ну, проїжджає, конфлікту не було. Я хотів би, щоб ми ще раз на цьому зупинилися. Коли ви під'їхали, конфлікту ніякого не було? Коли ми під'їхали, конфлікту не було. От ми під'їхали... Тоді скажіть, будь ласка, куди ви їхали? Що вам сказали? Що там відбувається? Я вам говорю, що Марченко, яку Марченко дали команду і яке було у нього сообщення, ми не знаємо. Скажіть. Марченко говорить, охрана общественного порядка закінчилась. На мосту выдвигаемся на пост ГАИ-ХТЗ, там происходит конфликт. Скажите, будь ласка. Все, мы сели в машину и поехали. Да. Скажите, будь ласка, чи было у вас право затримати правопорушника? Ну, право, я думаю, может быть и было. За статтею, за статтею Кримінально-процесуального кодексу. За якою статтею? То есть хулиганство вы имеете в виду? Ні, за якою статтею Кримінально-процесуального кодексу вы мали право затримати? Данного гражданина. Угу. Ну, смотря какие действия он по отношению к нам бы производил. Так. Саме для цього ви туди поїхали, так? Ну, для того, щоб затримати особу, яка вчиняє правопорушення. Да. Ви це зробили? Ні. Чому? Ну, а як може чоловік з автоматом в руках, з гранатою в руках? Я правильно розумію, що коли вам позвонили по телефону і сказали, що його вже затримали, да, то після цього ви могли його затримати, правильно? Ну, так він же був затриманий. Хто затримав його? Я не знаю, я ж вам об'ясняю. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, коли ви писали рапорт, по котрій годині? Ну, я по времени не можу. Та ви тільки що сказали, що вас тримали там майже до половини третього в райвіді. Так. Ви вже це про це сказали. Я просто ну, хочу, я маю до після 12 ми приїхали. Після 12. Да. Ви рапорт писали після 12 години. Ми нас опрашували, допрашували слідчих. Ну, ви спочатку рапорт писали чи вас допитували зразу? Чесно, я не помню, тому що був... От я зараз про пам'ять. Скажіть, будь ласка, те, що зараз ви говорите, ви, це нічим не відрізняється від вашого рапорту і тих протоколу допиту, який... Протокол, від протоколу допиту не відрізняється нічим. А рапорт? Рапорт я не помню, писав я рапорт чи ні. Скажіть, будь ласка, а... це правило? Чи виключення, що співробітники Орджонікідзевського райвідділу їздять на службові завдання на приватних автомобілях? Це правило чи це виключення? Ну, ми знаходились на охрані общественного порядку. Так. Ми прибули. Я ж можу використовувати, у мене є визнав... Ні, я не запитую, чи ви можете, чи не можете. Я просто питаю, це таке правило, що ви завжди їздите на приватних автомобілях? Чи це виняток? Ну, наприклад, на площадь ми видвигаємося з райвідділу централізовано на автобусі. Але цього разу 4 чоловіки на 4 приватних автомобілях. Да. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, щодо власності автомобіля вашого, чия це власність? Ну, даним автомобілем я управляю по довіреності. Тобто це ваш автомобіль, але не ваш? Ну, я їм користуюсь. Зрозуміло. А чий це автомобіль? Ну, є хазяїн у нього. А хто це? Ну, мені дуже просто дуже цікаво, що ваш автомобіль не постраждав, постраждав автомобіль іншої особи. Ви зараз є потерпілим. У мене є генеральна довіреність на представлення, навіть знімати з учета, я розумію, але я... інтереси в суді, везде, я розумію питання ставлю. Це ваш автомобіль чи це не ваш автомобіль? По генеральній довіреності. Ні, це ваш автомобіль чи ні? Це дуже важливо. Шановні, у вас більше немає ніяких претензій за виключенням автомобіля, який вам не належить. Я хочу це з'ясувати для себе. Це ваш автомобіль чи ні? На мене він не оформлений. Зрозуміло. Тобто це не ваш автомобіль? Я управляю по генеральній довіреності. Ой, ваша честь, можна ще раз поставити питання? Це вам ваш автомобіль чи ні? Автомобіль за вами чи ні? Ні, я ж сказав, принадлежить не мені, я управляю по генеральній довіреності. Я ж сказав, що... Скажіть, будь ласка, я зараз запитую вас, але, власне кажучи, я запитую і щодо інших. В цей вечір, до цієї події, хтось із вашої четвірки вживав алкоголь? Ні. Не вживав? Ні.
Розумію. Марченко контролював, ми всі знаходилися, були представники Євромайдану, якби ми алкогольні напитки. Скажіть, будь ласка, а чому ви з такою впевненістю говорите про інших осіб, а не про себе? Ну, чому? Я за рулем взагалі не буду. Я розумію, а щодо інших осіб, чому ви так говорите? Тому що ми всі в основному знаходилися по снарядам. І... В основному? Ну, постійно. Тобто знаходилися. Ви не можете... Всі знаходились в полі зріння возле моста. Угу. А лише ви тоді вживаєте, коли знаходитеся не в полі зору один одного? Кого вживаю? Алкоголь. Тому на роботі не употребляємо алкоголь. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чому тоді, це серйозне питання, скажіть, будь ласка, чому тоді ви зараз говорите про те, що Лахман знаходився в стані алкогольного п'яніння? Я сказав, можливо, знаходився. Можливо. Я правильно вас розумію, що це питання пов'язане з тим, що він не так розмовляв, як вам це хотілося. Так, тому що був сильно возбужден. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи йшов запах алкоголю від Лахмана? Я рядом з ним знаходився буквально 30 секунд, я не принюхивався. Скажіть, будь ласка, про те, що він знаходився в такому стані. Я сказав, можливо. Можливо. Чи казали ви кому-небудь? Чи розмовляли про це, чи обговорювали це питання, чи, можливо, ви чули від когось іншого, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння? Це було лично моє мнение. Я ні з ким нічого не обговорював. Так я хочу спитати, можливо, хтось інший про це казав, може, інші співробітники міліції, ви нічого не чули про це? Зрозуміло. Тобто, там я, як би, я так думаю, і я ж не говорю, що 100% він був алкогольного сп'яніння. Возможно, я скажу. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, коли був затриманий громадянин Лахман? В якому сенсі? По времени? Или як? Коли? Ну, мені позвонив Копилов і сказав, що давайте ще раз поставлю питання. Військовослужбовець Збройних сил України був затриманий. Як ви розумієте, як співробітник міліції, майор міліції, це повинно бути зроблено відповідно до кримінально-процесуального кодексу. Правильно? Так. Да. Чи відомо вам, коли, ким і на підставі якого документу був затриманий Лахман? Ні. Невідомо. Скажіть, будь ласка, чим ви були там до другої години, правда? Я на часи не смотрю. Ну, не важливо. Ну, до 12-ї години. Скажіть, будь ласка, чи в цей період від 8-ї до 12-ї заповнювались які-небудь процесуальні документи навколо лежачого Лахмана? Я знаходився возле свого автомобіля, тобто у нас розстояння було приблизно 50 метрів. Ми вас допитуємо як свідка, тому ми хочемо знати, що ви бачили. Скажіть, будь ласка, чи були поряд з Лахманом, наприклад, керівники райвідділу, чи керівники міського управління, чи керівники обласного управління міліції? Я коли проходив мимо громадянина Лахмана, коли на посту ГАІ ХТЗ... Ні, коли він лежав. Возле нього знаходились, по-моєму, два робітника, або три спецміліції, або два робітника і робітник СБУ. Я чесно, я обратив, що стоїть три робітника возле нього. І я пройшов мимо к своєму автомобілю. Назад я потім не возвращався. Тобто я знаходився постійно возле автомобіля. Ви можете мені сказати так або ні? Ви бачили, щоб заповнювали документ, пов'язаний з затриманням Лахмана, чи ні? Бачили чи ні? Я не бачив. Зрозуміло. Дякую, у мене немає цих питань. Нема. Право надається перехресному допросу. Буде? Звісно, не буде. Немає. Бачите, у мене є питання до Лахмана. Можна так? Скажіть, будь ласка, Олександр, з якої до якої години ви лежали на місці, де вас затримали? Ну, насчет цього я не знаю. Я часів не мав. Скільки годин приблизно? Приблизно півтори-дві години. Скажіть, будь ласка, за цей час вам було повідомлено про те, що ви маєте право на захисника? Я не пам'ятаю. Я знаю тільки, що в мене дуже боліли руки. Були зажаті дуже довго. Скажіть, будь ласка, чи заповнились якісь документи, чи підписували ви якісь документи? Уже райвідділі... Можете сказати, хоча б приблизно? Навіть приблизно не знаю.
Дякую, мене немає. Олександр Сергійович, скажіть, будь ласка, ви бачили, на якому автомобілі приїхав Пархоменко Олексій на пост ДАІ ПТЗ? Коли вже ці працівники міліції стояли біля автомобіля, коли їх було там чи 5, чи 4 чоловіка. А скажіть, будь ласка, ви бачили, як співробітники міліції Орджонікідзевського РВ виходили із автомобілів? Не бачив. Не бачили. Скільки автомобілів ви бачили, які прибули на пост ДАІ? Два. Які, можете сказати? Mitsubishi Pajero Sport і Deo Lanos серебристий. І Deo Lanos. Угу. Скажіть, будь ласка, ви зазначали, що Лахман постійно спрашував вас, спрашував, чиї автомобілі. Скажіть, будь ласка, а йому відповіли, хто, що? Ні. Що ні? Ні, відповів, тому що він спрашував, де хазяїн автомобіля джипа, і дайте мені його з ключами сюди. І ми йому нічого не відповіли. Ви ні, який? Ні. Тоді ми почнемо спочатку. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що конфлікт почався з того, коли ви підійшли, що порив співробітник ваш відділу і йому зробив зауваження Лахман. І почалась, як ви сказали, суперечка. Тобто, з приводу чого була суперечка і що значить суперечка? Це була нецензурна якась брань, це була якась особлива зухвалість, це було порушення громадського порядку, чи це просто була суперечка з тим, що викинь сигарету, ні, не викину. Будь ласка, поясніть свої показання. Чому ти куриш вообще передо мною? И начал рукой выбивать данную сигарету с руки. Да. То есть, и это все сопровождалось с нецензурной бранью. То есть, все, оно продолжалось... Как долго это было? Ну, максимум минуту. Минуту? Максимум. Минуту, да. Это кто, вибачте, нецензурной бранью выражался? Гражданин Лахман. Гражданин Лахман. Да. Но хвилину выражался нецензурной... Нет, не именно нецензурная лексика. То есть... Был вообще словесный, происходил минуту словесный разговор. Еще раз. Что значит суперечка? Вы по-новому повторите. Суперечка. Суперечка. Розмова. То нецензурная лайка была. То была нецензурная лайка, чи її не было? Конкретно. Да, чи ні? Были нецензурные слова. Так. Скільки? Давайте уже конкретно. Скільки нецензурных слів було про... Честно, я не считал. Ну, я думаю... Ну, вы сказали, что это взагалі была разговор. То есть вопрос был, почему ты вообще ходишь с сигаретой? Нецензурная брань. Начинается выбиваться сигарета, нецензурная брань. Это тривало хвилин. Да, максимум хвилин. Происходило мелкое хулиганство. Почему она мелкая? Ну, потому что выражался нецензурной лексикой. Потому что вот выражался да. Нецензурной лексикой. Да. Какое-то иное порушение громадского порядка происходило в этот час? Нет. Так. Далее, еще одно питание. Скажите, вы сказали, что вы приехали на автомобиле, Лахман попросил автовласника автомобіля джип з ключами. Да. Так. Він просив лише власника автомобіля з ключами чи заправити автомобіль? Заправлений автомобіль. Він говорить, де хазяїн даного автомобіля, дайте мені його з ключами. Про заправлений автомобіль, повний бак, була мова? Ну... Про те, що автомобіль повинен бути заправлений. В даний момент я не слышав. Ви не чули? Да. Так. Далі, скажіть, будь ласка, хтось із вас повідомляв Лахману про те, що цей автомобіль належить працівнику міліції? Ні.
На цьому автомобілі були якісь відповідні значки, позначки про те, що це автомобіль співробітника міліції. Так, а цей автомобіль належить Марченку, так? Він був не в формі, я правильно вас зрозуміла? Тобто ніяких підстав вважати, що це співробітник міліції, а це його автомобіль. У Лахмана були якісь підстави вважати, що Марченко є співробітником міліції? Йому про це хтось повідомляв? Про те, що автомобіль належить співробітнику міліції? Хтось повідомляв? Ні. Одне єдине питання. Я встану, що називається. Чи знають співробітники міліції, ті четверо з вами включно, що таке нецензурна лексика? Чи знають ці слова і чи вживають їх в своїй повсякденній діяльності? Це серйозне питання, ваша честь. Я вже минут 40 розмовляю, я не вжив вже, і тому я не вживаю. Чи знають і чи вживають? Я не кажу зараз. Я просто хочу відповісти, що ви так чи ні. Можливо, я не вживаю. Можливо, в дзержинському райвідділі ніколи не вживають. Вибачаюсь. Я за своїх колег не можу сказати, я не вживаю нецензурну брань. І я також. Дякую. Були питання якісь ще? Чи відпускаємо? Ще, будь ласка, ми на останнє запитання. Теж, будь ласка, автомобіль, який джип, ви сказали, він на балансі в райвідділу знаходиться? Це особисте майно? Ми приїхали на 4-х річах. Нема питань? Нема. Ви можете залишати в залі, можете виконувати, да, повернутися. Спасибо большое. До побачення. Так, на сьогодні свідків нас не прийшов. Ну, оскільки в нас наступних інших потерпілих на сьогодні не з'явилося, свідки також на сьогодні в нас не виконали. Ваша честь, справа в тім, що за нашою спиною сидить людина в клітці, і вона буде сидіти ще певний час. І тому, на мій погляд, було б дуже правильно, якби розгляд цієї справи проходив як можна скоріше. Перший тиждень. Я за сьогоднішній день. Я про те, що сьогодні, за нашою думкою, наприклад, сторони захисту, я впевнений, що і сторона обвинувачення, ми будемо клопотати перед вами про те, щоб ми тимчасово змінили порядок дослідження доказів і, наприклад, вичили певні документи, які є у сторони обвинувачення, чи в сторони захисту, якщо на це буде ваша ласка. Я думаю, що це і прискорить розгляд справи, і трошечки стимулює потерпілих з'являтися сюди і перебувати в залі судового засідання під державним гербом, а не захищати президента України, який зараз знаходиться в Харкові. Чому? Тому що за моєю спиною все-таки людина знаходиться в клітці. Дякую. Ставимо на обговорення, будь ласка, дане клопотання про зміну порядку дослідження доказів, оскільки в нас не з'явились потерпілі, тому змінити, щоб не затримувати розгляду справи. Будь ласка, прокурор. Шановний судовий, на попередньому судовому засіданні, ми теж ставили вказане питання та домовились, що ми дослідимо експертні заключення. Ми на даний час готові саме ці документи дослідити у судовому засіданні. Та надати їх. Не заперечуйте. Саме стосовно проведення дослідження письмових доказів буде експертність, які клопотання заявляла сторона захисту. Ваше честі, дякую прокурор за те, що він готовий до зміни порядку дослідження доказів, але на мій погляд було б дуже правильно, якби шановний суд почав розгляд матеріалів досудового розслідування не з експертиз, які, звичайно, підтвердять чи спростують якісь твердження прокуратури, а з самого початку, а саме, наприклад, з протоколу затримання Лахмана. І ми знаємо, чи дійсно на сьогоднішній день Лахман затриманий законно чи незаконно, чи законно він знаходиться в клітці, чи ні. Ваша честь, це не принципове питання, з чого почати,
Але я думаю, що це було б правильно, якби ми розглядали ті питання, які стосуються саме факту, саме того, що відбулося. Я зрозуміла. Проте у нас під час попередніх судових засідань було встановлено порядок дослідження письмових доказів. Прокурор запропонував у нас дослідити лише дві експертизи і дані стосовно особи. Сторона захисту погодилась з такими письмовими доказами по справі. Тому на сьогоднішній день питання про інші письмові докази не ставили взагалі. Я мав цілих 72 години для того, щоб ознайомитися з матеріалами. Я знаю, що у прокурора є всі необхідні докази, і вони в нього зберігаються. Тому немає ніяких заперечень щодо того, щоб ми починали чогось іншого. Але я думаю, що на сьогоднішній день сторона захисту буде притримуватися саме моєї думки. Я хотів би, щоб мій колега це підтвердив, я хотів би, щоб це підтвердив обвинувачений Лахман. Я не про те, щоб порядок, якому досліджувати, а про те, що дослідження цих доказів, питання про дослідження взагалі не ставилось. Угу. Тому ви або доповнюєте. Так, ваша честь, доповнюю. Саме цим доповнюю. Про те, щоб ми почали тоді давайте, які письмові докази ви вважаєте за необхідно досліджувати по цій справі. Ваша честь, я хотів би, щоб ми розпочали з одного єдиного документу. Ну, протоколу затримання Лахмана. І все? Почали з цього документу. Я думаю, що цього буде цілком достатньо. Я можу вказати. Тобто ви вважаєте, що письмові докази слід доповнити ще протоколом затримання? Ні, я думаю, що всі ті документи, які були нам відкриті, вони можуть бути досліджені в суді. Нам відкриті цілих два томи і там не одна сотня сторінок. Але почати хоча б з цього. Всі письмові докази. Будь ласка. Шановні. Я прошу зазначити, що хай сторона захисту усі, які докази вони захочуть дослідити, відповідно оформить відповідним клопотанням, тобто по кожному документу, кожне судове засідання досліджувати по одному. Я вважаю, що це недоречно. На наступне судове засідання вважаю, що ми складемо список доказів, які сторона захисту захоче досити в судовому засіданні повно, не по кожному документу окремо. Та ми надамо в обов'язковому порядку, вони в нас є, вказані докази. На жаль, сказане прокурором протирічить Кримінальному процесуальному кодексу України, тому що я не можу клопотати про дослідження тих доказів, які має сторона обвинувачення. Я можу тільки свої докази пред'являти до суду. Але якщо вже говорити про те, щоб я клопотав, то почнемо з сторінки 38-ї тому другої справи, де знаходиться цей протокол затримання особи підозрюваної у вчиненні злочину від 17.09.2014 року. Вважайте це моїм усним клопотанням. Ні, будь ласка, почнемо зараз з цього. В наступне судове засідання. Ви скажете, що вам треба ще якийсь документ, то це буде довго тривати розгляд справи. Якщо досліджувати, то давайте визначимося з обсягом всіх документів. Я погоджуюсь з будь-якою формулювкою. То, будь ласка, озвучтесь, які документи ви вважаєте. Прокурор сказав, що йому достатньо для підтримання обвинувачення двох експертиз і даних про особу. Якщо ви вважаєте, що якісь ще документи потрібно оглянути в судовому засіданні, то перелічте, які документи ви вважаєте потрібними. За вашу честь. Дійсно, ви абсолютно праві. Прокурор, який вважає за потрібним пред'являти докази, хай пред'являє. Немає питань. Є ті докази, які необхідно буде залучити стороні захисту і які знаходяться у прокурора, тоді ми будемо клопотати. Дякую. Ми згодні про зміну порядку. Давайте спочатку. Змінити порядок і дослідити зараз письмові докази, скільки не з'явились потерпілі свідки на сьогодні. Згодні. Порядок дослідження доказів, оскільки в нас не з'явились потерпілі, а обвинувачений знаходиться під вартою, триває вже продовжений час розгляд справи, тому змінити порядок дослідження доказів, перейти до письмових доказів, які
надані будуть сторонами, учасниками процесу. Будь ласка, прокурор, які за докази ви вважаєте за потрібне і можете на сьогодні надати? Ну, експертиза, це те, що в мене на даний час є, що я можу надати експертизу. Протокол затримання особи можу надати. Крім того, можу надати висновок експерта, що Лахман знаходився не в стані алкогольного сп'яніння, але там на час вчинення злочину є у нас такий теж висновок. А що, в обвинуваному акті йдеться про алкогольне сп'яніння? Ні. А що ви підтверджуєте, якщо це ніхто не ставить на обговорення? Ну, тут питання задається. Стороною захисту. Так, це питання є. Питання стороною захисту задається. У нас є ми, я... Чому це? А інше, якщо перерву зробити, я... Давайте, що ви надаєте зараз? Ну, на даний час. Шановний суд, я можу надати два висновки експертизи. Спочатку стосовно по це експерт Трасова та експерт Баліст. Тобто саме що Лахман знаходиться, що граната, яка знаходиться у Лахмана, це є граната з відповідними вибуховими свойствами. Та автомат, який знаходився у Лахмана, є. Теж відповідно зброєю та кулі, які були вилучені з автомобілів та гільзи, які були знайдені на місці при проведенні огляду, вони були випущені саме з цього автомату, який був Лахман. Захисник знайомився, я матеріал справи знову вшив. Шановний суд, відповідно до висновку експерта, це науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області. Висновок експерта номер 500-457. Вони зазначають, що була призначена експертиза по кримінальній справі 2384 у кінці. Була надана граната РГД у кількості одної єдиниці та запал даний. Та слідчим при призначенні експертизи поставлено питання, чи являються надані на дослідження предмети вилучення Лахман вибуховими, та чи є це вмістять вони вибухові речовини, чи відносяться надані на дослідження предмети вилучення Лахман до боєприпасів, чи придатні надані на дослідження предметів вилучення Лахман у зібраному стані до вибуху. Зазначену експертизу проводив головний експерт вибухотехнік відділу підполковник міліції Басенка Євген Олексійович, що має повну юридичну освіту, кваліфікацію судового експерта. Описову частину я вважаю зачитувати не потрібно у зв'язку з тим, що вказаний предмет, а саме граната, вона являє себе всі розуміють. Ні, шановний суд. А навіщо тоді експертиза в кабінеті, якщо її немає в обвинувальному акті? Про що ми з'ясовуємо зараз? Про гранату в обвинувальному акті не йдеться. Так. Шановний суд. Тоді слідчий
слідчого відділу Женіківського РВВ МСУ Кривоноградського Табарищук. Покривленим провадженням 2384 була призначена судова балістична експертиза. Вказану експертизу проводив головний експерт Лавриненко Олексій Віталійович. Це науково-дослідний експертно-кінематичний центр, також Міністерство внутрішніх справ України в Харківській області. На дослідження було представлено автомат з 4 магазинами, 30 патронами, 87 гільз в картонному коробку, які були опечатані паперовими бірками з пояснювальними записками та підписами пам'яті, 2 гільзи та 25 ферементами куль і 7 паперових конвертах з пояснювальними записами та підписами. Експерт зазначає, що представлена на дослідження зброя має наступні характеристики. Автомат, з автоматом надані 4 порожні магазини. Перемикач в положенні запобігання, курок в положенні спущений, патронник в патроннику, приклад в похідному положенні магазин не приєднаний. Загальна длина, конструкція та інше. Стосовно, експерт зазначає, що таким чином в результаті проведеного дослідження встановлено, що наданий автомат АКС-74 заводський номер 44-32-020 89-го року вироблення, калібра 5,45 виробництва СРСР, є бойовою нарізною вогнепальною зброєю, виготовленою заводським способом, придатною для стрільби в обох режимах і наданими патронами. Щодо патронів, які надані на дослідження, це 30 патронів, експертом зазначено їх характеристики. Та в резолютивній часті щодо патронів зазначено, що в результаті проведеного дослідження встановлено, що 30 патронів є боєприпасами, бойовими проміжними патронами 5,45 на 39 калібра, 5,45, призначеними для стрільби з бойовою нарізною зброєю відповідного калібра, автомат, кулемет, системи Калашникова. 15 патронів придатні та інші 15 патронів, ймовірно, також придатні для проведення пусків, в тому числі з наданого автомату. Стосовно гільз, які були також надані експерт, які були вилучені при огляді місця події працівниками міліції. Експерт зазначає, що представлені на дослідження гільзи мають калібр 5,45 на 35. Гільза пляшкова, безкрайна, сталева, описується в її характеристиках. Та зазначається, що всі гільзи виставлені з одного екземпляру зброї, з наданого автомату. Тобто саме експерт зазначає, що дві ознаки місця робовізму зв'язку з тим, що написали співставлення на суміщення з дві бойка та відбивача на досліджених та експериментальних гільз. Та робить висновок, що взагалі проведено дослідження встановлено, що гільз бойових проміжних патронів України. На дослідження надані 6 залишень та 4 фрагменти залежних залишень. Куль бойових проміжних патронів. Заводкової. Надані залишені фрагменти 10 фрагменти для влучення куль частинами, які вони були надуто шкоди. Це саме ті залишеньки, які були вилучені з пошкоджених автомобілів. Також проведено на цьому. Крім того, на дослідження надані 15 Thank you.
балістичної експертизи, відповідно до висновку, наданий на дослідження предмет є стандартно бойової нарізної вогнепальної зброї автоматом АКС-47У калібра 5,45 мм. Надані на дослідження 30 предметів є боєприпасами. Автомата 15 відстріляних патронів, придатних до стрільби, в тому числі і наданими патронами з наданого автомата, інші 15 патронів, що залишились ймовірно, також придатні для стрільби. Наданий автомат 30 патронів, виготовлений заводським способом, 89 наданих гільз, вистрілені з наданого автомату. З наданих на дослідження 25 фрагментів куль, тут перечислено, що 10 є сталевими сердечниками, з чотирма фрагментами сталевих сердечників бойових проміжних патронів. Встановити, з якої зброї вони вистріли, неможливо. 11 штук є частинами куль проміжних патронів. Експертизу стосовно гранати. Я дійсно у обвинувальному акті ми не зазначаємо, що Лахман застосовував або погрожував застосуванням саме вказаної гранати. Однак тримання саме гранати у руці та саме чіпі, тобто кільця у руці на великому пальці, створювала відповідні, як і допитаний потерпілий, він зазначив, що після того, як він побачив саме гранату, тобто предмет схожий на гранату, ну, краще так на даний час сказати, да? На той час, я вважаю, у нього вже виникли певні ну, определені опасіння за своє життя та за життя інших осіб. У зв'язку з цим він вирішив не вступати в будь-які суперечки з Лахманом, у зв'язку з тим, що, як він сам зазначив, що він побоявся за свою життя, за своє життя. У зв'язку з цим, я вважаю, долучення вказаної експертизи є необхідним, у зв'язку з тим, що саме тримання Лахманом гранату в руці створювало перед, як і перед потерпілими, так і перед свідками, тобто іншими працівниками міліції, певний, певний психологічний тиск. Будь ласка, Степан. Ваша честь, я впевнений в тому, що в сукупності з іншими доказами експертиза, яку просить залучити прокурор, певним негативним чином буде впливати на рішення суду щодо винуватості чи невинуватості мого підзахисного Лахмана. Більше того, Кримінально-процесуальний кодекс не містить навіть можливості прокурорам надавати ті докази, які знаходяться поза межами обвинувального акту. І навіть дивлячись на те, що певний доказ може бути може показувати там емоційний стан потерпілої особи, може говорити про те, що собою являє там його фантазії щодо його безпеки тощо, але ми розглядаємо ми знаходимося в процесуальних рамках, і процесуальні рамки не дають можливості державному органу обвинувачення виходити за ці рамки. Тому ми не просто заперечуємо, ми вважаємо, що це можливо, несвідоме, але порушення Кримінально-процесуального кодексу стороною обвинувачення. Підтримую думку захисника Тарасенка в повному обсязі. Підтримую думку. У мене питання до прокурора. А які фактичні обставини підтверджуються цим доказом? Що ви хотіли цим підтвердити? Шановний суд. І ще одне питання. Не до вас, Лахман, до прокурора. А цією гранатою, цим боєприпасом на законних підставах зберігався цей боєприпас у Лахмана? Шановний суд, у зв'язку з тим, що Лахман, і це ніхто не заперечує, сторони, він знаходився у відрядженні у місті Харкові на час вчинення злочину. То він можна перебував коротко, на законних підставах? На законних підставах. Він перебував у зв'язку з цим вказаний... Які фактичні обставини викладені в обвинувачення, зазначає нам адвокат, що тільки в межах приділеного обвинувачення, що ви хотіли підтвердити? Дві хвилини, якщо не заперечуємо.
Чи можливо це докази і ви будете перекваліфіковувати там, чи з додатковою кваліфікацією виступати на підставі цього, чи що? Поясніть. Зараз розпочну. Звинувачення Лахману стосовно по 263 статті йому не висувалось. Та висуватися, як можу я зазначити, в майбутньому не буде. Однак потерпілі та свідки, який допитаний на даному судовому засіданні, на даному, він казав. Він казав суду, що відповідно побачив гранату. Відповідно, так він же і до судовому слідстві, напевно, про це зазначав. Так, і вам про це відомо. Так, і нам... Ви ж не пред'являєте звинувачення в хуліганстві, допустимо, ні, застосуванням цього? Ні. Ви не будете цього робити? Не будемо. Це ваше право. Так, ми цього робити не будемо. Однак, як я на даний час теж зазначаю, що і це граната, вона здійснювала відповідний психологічний тиск. Психологічний тиск на потерпілих, на інших працівників міліції. Тобто, ну і що, це кримінальне покарання? Ні. Це, як я зазначаю, що окремо кваліфікуватися дії стосовно тримання в руці гранати не є. Однак потерпілий зазначив, що він побачив гранату, та після того, як він побачив гранату, його дії змінилися. Тобто його поведінка змінилася. І він, боячись за свою життя і здоров'я, не від того, що автомат на Лахмані, а саме від граната. Тобто граната є такий предмет широкого кола поражаючої дії. Тобто він вирішив, боячись за своє життя та здоров'я, у зв'язку з тим, що у нього не було ні спецзасобів, ні було ні бронежилета, тобто ні... Не ставиться вину, не погроза вбити. Не погроза вбити. Це як сукупність з іншими доказами, які були відкриті стороні, але окремо не кваліфікується. Окремо це не кваліфіковано. Кожен до судового спису. Саме це і хотіла сказати сторона захисту, що в сукупності з іншими доказами, ті докази, які не повинні бути зараз розглянуті в суді, це може вплинути на рішення суду. Більше того, Ваша честь, я дякую за тонкий натяк на те, що у нас вже було обвинувачення в посяганні на життя особи. Це ми зараз цим доказом стараємося повернутися до того обвинувачення, яке вже було знято. Давайте ми раз і назавжди вирішимо, що рядовий Збройних сил України знаходився з тією зброєю, з якою необхідно знаходитися йому при виконанні своїх службових обов'язків. І їхав він, на відміну від співробітників міліції, не з якогось заходу, а на якийсь інший захід. Їхав на фронт і саме знаходився дійсно з бойовою гранатою. Не треба йому зараз вішати цю гранату як обвинувачення в той час, коли вона є його захистом. Дякую. Я вже зазначив, що і на досудовому слідстві не кваліфіковано саме існування гранати Лахмана як окремий склад злочину, тобто незаконне поводження зі зброєю. Не кваліфіковано. Однак саме те, що, як потерпілий казав, що у нього були кармани, куди він, зі слів потерпілого, куди він міг її сховати. А він... Зніміть це питання. Не... Це кваліфікує яку статтю? Скажіть, ні, будь ласка. Окрема кваліфікація немає. Однак, я кажу, що у сукупності з іншими доказами, я вважаю, що треба залучити, долучити до матеріалу. Суд, а місто коли відмовити в залученні до матеріалу справи даної експертизи? Оскільки суд розглядає справу в межах пред'явленого обвинувачення, Лахману не пред'являли застосування або утримання
гранати в якості вогнепальної зброї, тому ми не будемо з'ясовувати це питання. Будь ласка. Ще. Взагалі ніякі до обставини, які ставляться в вину, не підтверджуються цим доказом. Ще, будь ласка, письмові докази, які будуть на сьогодні. На сьогодні я 38. Ще 38. Давайте з експертизою закінчимо. Протокол, давайте з експертизою розберемося. Що Лахман, довідки, що Лахман на час затримання, він не знаходився у стані алкогольного сп'яніння, якщо не заперечує сторона за. Ми більше того, ми вважаємо, що це необхідно залучити до справи. Я вважаю, що я це не конфліктна ситуація. З медичного погляду, з метою виловлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, виданий обласним наркологічним диспансером від 18 вересня 2014 року, 5 година ранку, що Лахман Олександр Сергійович, ознак щодо оглянутого Лахмана Олександра Сергійовича, ознак сп'яніння алкогольного чи наркотичного не виявлено. Ми теж на це, як отягчаюче обстоятельство не є, однак сторона захисту просить долучити, ми не заперечуємо. Ваша честь. Вибачте, але я трошечки хочу сказати щодо цього документу. Я вдячний стороні обвинувачення. Я вважаю, що цей вчинок, який зараз зробив прокурор, це один з тих небагатьох вчинків, які заслуговують подяки сторони захисту. Чому саме? Тому що на відміну від слідчого, який фальсифікував матеріали справи, я можу так сказати, на відміну від слідчого, прокурор зараз об'єктивно підходить до тих обставин, які з першого дня були головним, підкреслюю, головним звинуваченням на сторону Лахмана. Це п'яний вояка там вчинив. Так говорили не тільки слідчі, так говорив генерал міліції. І тому те, що прокурор зараз залучає цей документ, я дякую, що це документ сторони обвинувачення, але прошу прийняти це і як документ сторони захисту. Ні. По тим же обставинам. Що ви підтверджуєте чи спростовуєте? Нічого, шановні судді. Ми підтверджуємо те, що... Для того, щоб справа була товща, чи що? Ваша честь, я виступлю... Якщо це в засобах масової інформації про це говорилося, то це не має відношення до... Ваша честь, насправді це має відношення до обвинувального акту. І я хочу сказати, де знаходиться в обвинувальному акті цей документ. В обвинувальному акті сказано про наявність і відсутність обтяжуючих і пом'якшуючих обставин. І коли там відсутні обтяжуючі обставини, яка називається «не знаходиться в стані алкогольного сп'яніння», цей документ і повинен підтвердити те, що обтяжуючих обставин за тих дій, які вчинив Лахман, ми зараз не говоримо про злочини чи про правомірну поведінку, але ті дії, які вчинив Лахман, він вчинив в стані, коли він був тверезий. І цей документ саме це підтверджує. Бачите. Суд намість ухвалив долучити висновок про результати медичного огляду про те, що Лахман під час вчинення кримінальних правопорушень, яких він звинувачується, не перебував в стані наркотичного алкогольного сп'яніння в якості доказів стосовно відсутності обтяжуючих обставин по справі. Будь ласка, ще. Давайте почнемо з самого початку, так? Протокол затримання особи, підозрюваної у злочині. Відповідно до протоколу затримання особи, підозрюваної у злочині, який складений начальником відділення слідчого відділу Женіківського районного ВСУ України в Харківській області майором міліції Баріщук, встановлено, що
він був складений за адресою міста Харків, вулиця Пастера, 16А, тобто за місцем знаходження Орджонікідзевського районного відділу міліції ГУМВС України Харківської області. Встановлено, що відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства, він, тобто Баріщук, майор міліції, затримав підозрюваного у вчиненні злочину за статтею 348 України Лахман Олександра Сергійовича, 3-го-3-го-4-го року народження, родженця міста Лозова Харківської області, громадянина України, який мешкає за адресою. Фактично, час за затримання зазначено 20 година 15 хвилин. Та підстави, якщо цю особу підставою затримано. Пане прокурора, будь ласка, прочитайте так, як там написано. Яка фактично затримана 17.09 о 20.15 годин. Це фактично так, як прочитали. Давайте ми ще раз провіримо цей документ. Чому? Тому що він є основним документом, який, після якого здійснювалося все провадження по справі. Можливо було б добре, якби він був прочитаний від початку і до кінця. Оголосіть ви документ. Зрозуміло. Спочатку? З самого початку. Ваша честь, захист знаходиться в дуже скрутному становищі. Звичайно, ми хочемо, щоб цей документ був залучений до матеріалів кримінального провадження, до матеріалів справи судді. Чому? Тому що в ньому, в першому документі, знаходиться те, що кваліфікується за декількома статтями Кримінального кодексу щодо пана Борищука РВ. Я хочу зазначити лише одне і на цьому зупинюсь. На першій сторінці протоколу затримання особи підозрюваної у вчиненні злочину говориться про те, що цей документ створений о 22 годині 17.09.2014 року. Через три абзаци говориться про те, що матері затриманого Лахман Олені Миколаївні повідомлення про затримання її сина Лахмана ОС о 02 годині 30 хвилин. Ще раз. 17.09 о 22 годині створено протокол, в якому записано, що через 4 години мати Лахмана повідомлена про те, що затримали її сина. Я розумію, що це можливо в Орджонікідзевському РВ існує машина часу. Але скажіть, будь ласка, ваша честь, після оцього документу, якому документу ще пана Борищука ми будемо довіряти? Це ще не все. Чому? Тому що цей протокол підписаний двома понятими, які також приймали участь у створенні цього липового документу. Якщо цей документ буде залучений до матеріалів справи, а ми будемо клопотати про це, то у нас виникає питання, який ще треба документ отримати, щоб засвідчитись в тому, що Борищук з першого дня, з перших годин, з перших хвилин фальсифікував матеріали справи. Спираючись на цей протокол, який я вважаю, що необхідно долучити, у мене буде клопотання, поки що усне, звичайно, потім письмове, про доступ вельмишановного суду до кримінального провадження, тобто до тих записів, які були зроблені в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Я вважаю, що вельмишановний суд має на те право і, дивлячись на цей документ, зобов'язаний перевірити, що собою уявляють ті записи, які не можна сфальсифікувати, бо вони мають мітку часу, коли внесені, ким внесені і чий електронний підпис свідчить про те, що цей документ зроблений. Ваша честь, у мене є цілком обґрунтовані підозри про те, що ні о 22 годині, ні о 2 годині ночі 30 хвилин такого запису зроблено не було. А отже, всі ті докази, які збирав РВ Борищук, є недопустимими доказами в цьому кримінальному провадженні. Це найбільш серйозне обвинувачення, яке у мене є до слідчого. Не до тих потерпілих, які приймали участь в події, але це те
це той документ, який говорить про роботу слідчого. І мені дуже шкода, що прокуратурі приходиться підтримувати обвинувачення, створене на таких доказах. Це не докази. Це цілковита протилежність тому, що повинно бути в матеріалах кримінального провадження. І ще одне. Тут вказано, що фактично затримано особу було о 20 годині 15 хвилин. Тобто вже, навіть виходячи з цього документу, вже 2 години Лахман перебував без юридичної допомоги, без адвоката, без надання йому якогось захисту. Ми знаємо про це, я просто про це кажу так, вголос. Ми знаємо про це, що за 2 години можна було попередити від свого керівника до керівника обласного управління міліції про те, що тут щось відбувається. І всі, хто повинні були, вони приїхали туди. А захисника до 2 години і навіть до 22 години не було надано. Це найгрубіше порушення, яке є щодо мого підзахисту. У мене все, і я хотів би, щоб цей документ був вилучений до матеріалів справи. Питання до повного обсязі. Доповнення буде? Ні, не буде. Доповнення буде. Ні, ти що, не залучати? Ні, ніяких доповнень немає. Ви вважаєте необхідно залучити, так? Ну, адвокат вважає, я теж. Замість ухвалив залучити до матеріалів кримінального провадження протокол затримання від 17.09.2014 року стосовно складення стосовно затримання Лахмана Олександра Сергійовича. Так, шановний суд, на адресу органу досудового розслідування стороною захисту висунулись певні необґрунтовані там підозри щодо сфальсифікації певних документів. У зв'язку з тим я вважаю змінити обсяг дослідження доказів та вважаю, що за необхідності, щоб ми дослідили усі матеріали кримінального провадження, які містяться у реєстрі. Усі документи. Крім того, прошу також залучити, тут висувалось, по-перше, що слідчий там не вніс до єдиного реєстру досудових розслідувань певні відомості. Прошу залучити витяг з автоматизованої системи єдиного реєстру досудових розслідувань, на якому зазначається номер кримінального провадження, стосовно якого Лахман був затриманий у вчиненні кримінального правопорушення. Та безпосередньо стоїть дата 17.09.2014 року. Це виконаний електронним способом, тобто це не є документ, який створює підписом слідчий чи інший документ. Він свідчить про те, що саме 17 вересня слідчим до єдиного реєстру досудових розслідувань були внесені певні відомості. А те, що каже сторона захисту, що якісь докази там були фальсифіковані, вони неналежні, це повна несенітниця, я вважаю. Вказаний документ. Давайте по черзі. Ви так. Просите зараз залучити витяг з реєстру? На даний час так. Однак на даний час. Давайте по черзі. Так. Витяг з реєстру. Ви про це казали зараз по питанню? Ні, звичайно, ваша честь. Якраз не про це. Я вважаю за необхідним в будь-якому випадку, підкреслюю, в будь-якому випадку, перевіряти той документ, який надає сторона обвинувачення. Чому? Тому що прокурор говорить правду, але трошечки невірно. Це не документ, це витяг з документу. Погодьтесь, це не одне і те саме. Документ і витяг з документу. Так от, коли я клопотав про допуск суду, ну це таке образний вираз, допуск суду до кримінального провадження, то це якраз допуск суду до оригінального документу, а не розгляд витягів з цих документів. Крім того, якщо вже пішла розмова про це, то ваша честь, просто одна хвилина уваги. Як робляться ці документи?
Цей документ робиться звичайним чином. З єдиного реєстру документ перетворюється в документ ЙОРД, переводиться в режим друку і потім віддруковується. Хочу сказати, що між тим, як він вилучається з ЄРДР до того часу, коли він надходить до принтера, з ним, як з документом ЙОРДу, можна робити що завгодно, вносити будь-які зміни тощо, в тому числі і той код, який знаходиться на цьому документі. У мене все. Будь ласка, тоді уточніть, яким чином ви вважаєте за необхідне отримати оригінал? Бачить, я про це заявляв усно, заявлю ще письмово. Доступ до оригіналу яким чином? Доступ до ЄРДР по кримінальному провадженні, номер якого ви знаєте. До електронного? Абсолютно правильно. У вашу честь, у вас є така можливість? Ні. Чи немає можливості в судах? Щоб досліджувала письмові докази, надавала сторонам, вислухувала, які в них сумніви в достовірності чи правдивості. Давайте спочатку стосовно по черзі, а то ви вже стосовно наданої копії з витягу з реєстру. Ви заперечуєте долучати його до матеріалів справи? Прокурор просив залучити. Ні, ваша честь, ми не заперечуємо. Ми просто хочемо переконатися в тому, що є відповідність цій виписці з оригіналу до документу. Все. Будь ласка, не заперечуєте. Ні, не заперечуємо. Ознайомте з витягу копії цього. Значить, у нас є копія цього документу. Вам потрібно оглядати? Ні, потрібно було. Тоді надайте мені. Ні, з чим обрізати. Нічого не сказано про те, коли, наприклад, була затримана особа. Ну, його тут немає зі свій відомості. Я не запитую прокурора, я просто знаю про це, що в відповідному реєстрі ЄРДР вказана точна дата і точна хвилина, коли затримана особа. Я хотів би, щоб просто суд це перевірив. Це дуже просто. Так, стосовно залучення. Ви не заперечуєте? Не заперечуєте. Суд на місці ухвали залучити наданий витяг кримінального з реєстру ЄРДР від 17.09.14 року про те, що було внесено до єдиного реєстру заяву повідомлення про те, що було вчинено близько 20 годині 17.09.14 біля посту, де ХТЗ при виїзді з міста Харкова за напрямком Харків-Чугуй військовослужбовець військової частини польова пошта БНГ-624 солдат Вадій Лахман Олександр Сергійович діючи умисно з метою посягання на життя працівника правоохоронного органу біля посту ДАІ здійснив декілька десятків пострілів з автомату АКСУ в бік співробітників Орджонікідівської РВС МГУ ГУМВС України Харківської області, які виконували службові обов'язки з охорони громадського порядку. Так, я вже зазначив. Тепер далі. Ви сказали, що ви заявляєте клопотання. Ні, будь ласка, продовжуйте. Про те, що ви вважаєте за необхідне знову змінити такий порядок доказів і досліджувати усі матеріали кримінального провадження. Так, шановні судді. Будь ласка, що значить усі матеріали кримінального провадження? Це усі матеріали, на які спирається сторона обвинувачення. А саме. Протоколи огляду місця події, це, якщо йти спочатку, протоколи огляду місця події,
здійснювати допит працівників батальйону міліції громадської безпеки особливого призначення, а саме, які перебували на вказаному посту ДАІ, та саме виконували свої обов'язки з охорони громадського порядку, а саме за Беляєва, Власова. Будь ласка, ви перечислите, які докази ви так зараз вважаєте за потрібне змінити і досліджувати. Протокол огляду місця події. Все? Їх два було, шановний суд. Два протоколи догляду, два протоколи огляду місця події. Так. Так. Здійснити допит свідків. Не тільки потерпілих, а й інших свідків, які були на які приймали участь у конфлікті та були на вказаному блокпості до приїзду. Ви заявили двох свідків, сторона захисту походилась з цими двома свідками. Це інші, ще доповнені, шановні суд. Якісь інші свідки? Так, інші. Усі свідки, які були при вказаному конфлікті. Я прізвища можу зазначити. Зазначайте. Це співробітники батальйону міліції громадської безпеки особливого призначення ГМС Україна в Харківській області – Завиляєв, Власов, Волобуєв. Це також військовослужбової служби безпеки України Пономарьов. А стосовно нього вирішувалось питання, тобто ми його вирішили дослідити його покази. Свідок так, свідок Волобуєв, Пільчаков, Гризлов, Мірашніченка. Це циганок, гулак. По-перше, це свідки безпосередньо співробітники ДАІ, тобто співробітники цього посту, які ДАІ, тобто дорожня автомобільна інспекція, які знаходились на вказаному посту ДАІ з початку виникнення конфлікту. Тобто спочатку, як Лахман саме під'їжджав на вказаний блокпост. Тобто до того часу, як на вказаний блокпост приїхали співробітники Орджонікідзевського райвідділу міліції. Допит свідка Онучкова, це військовослужбовець батальйону «Айдар», він був допитаний під час досудового розслідування, який він знаходився разом з Лахмом у відрядженні, тобто він теж був допитаний і теж має дати показання стосовно по обставинам справи. Крім того, я вважаю дослідити з потерпілими по справі та безпосередньо з Лахманом було проведено слідчий експеримент на місці події. Тобто зі зніманням вказаного експерименту на відеокамеру. Дослідити саме ці злочини, дослідити саме цю слідчу дію. Повний перелік я надам суду, з ким саме та коли, з додаванням цифрових носіїв інформації. Крім того, дослідити характеризуючі. Ми теж на даний час не здійснили цього. Характеризуючі матеріали на Лахмана, тобто його характеристики. Та експертизи, судово-товарознавчі експертизи, які були призначені слідчим з метою встановлення суми заподіяної шкоди автомобілям потерпілих. На даний час, шановний суд, у мене все. На даний час все. Ви будете доповнювати?
Як дослідимо ці докази, що ми несуть? Та ні, ми встановлюємо порядок і обсяг, уже третій раз встановлюємо. Тому ви визначите, з яким обсягом доказів ви будете підтверджувати ці кримінальні провадження. Ми не будемо в кожному судовому засіданні змінювати обсяг доказів. Шановний суд, сторона захисту змінює у зв'язку з цим, і сторона обвинувачення повинна змінювати цей доказ, обсяг досліджених доказів. Так, будь ласка, ви маєте право змінити, але змінюйте зараз, суд, а не кожне судове засідання. На даний час я зазначив, що... Це все. На даний час. Будь ласка, ставиться на обговорення заяви на запитання прокурора про зміни обсягу доказів. Ваша честь, керуючись статтею 352 частиною 6 Кримінального процесуального кодексу, свідка обвинувачення перший допитує прокурор, свідка захисту – захисник. В нашому судовому засіданні з'явилося бажання у сторони обвинувачення першими допитувати свідків захисту. Це порушення КПК. Чому? Тому що ті прізвища, які були зазначені прокурором, є свідками захисту. І отже, першими повинні допитувати їх ми. Тобто зараз в суду буде необхідність визначитися, це свідок обвинувачення чи свідок захисту. Тому що це принципова позиція. Свідок, яким є слідчий по цій справі, це свідок захисту. Тому що ми його будемо допитувати на предмет фальсифікації матеріалів провадження. І, ваша честь, ви отримаєте ті свідчення, які підтвердять те, що ці протоколи є недопустимими доказами. Крім того, є ті особи, які, за нашим переконанням, є не лише свідками по цій справі, а повинні бути обвинуваченими по іншій справі, яка, маємо надію, буде розглядатися в тому числі і прокуратурою Харківського гарнізону, про умисне перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в певний час. І тому ми вважаємо, що ті письмові докази, про які йде мова, можуть бути тут розглянуті, але щодо свідків, то це питання, яке не так просто вирішується. Ми також заявляємо своїх свідків і не вважаємо за можливим допит їх першим прокурором, як своїх свідків. Крім того, ваша честь, іще одне питання щодо протоколу огляду місця подій. Є простий спосіб взяти і оглянути протокол і долучити його до матеріалів справи. Можливо, ви так і зробите, і це буде правильно, це буде відповідно до процесуального кодексу, але ми вважаємо за необхідним не тільки оглянути протокол, але мати ще і ті відео, які свідчать про те, де саме це відбувалося, а як крайню міру для об'єктивного і неопередженого вирішення питання, що ж дійсно відбулося на зупинці. Ваш честь, ми будемо клопотати, коли до цього дійде час, про огляд місця події безпосередньо судом і учасниками процесу. Чому? Тому що це не проста справа, це резонансна справа, яка стосується Збройних сил і сил Міністерства внутрішніх справ. І тому, розглянувши те, де саме це відбувалося, ми можемо зрозуміти одну просту річ. На тому місці, де знаходився Лахман, знаходилися багато співробітників міліції, служби безпеки, служби ГАІ, які свідчать по-різному, але свідчать про одне єдине. Військовослужбовець. Давайте, вибачте, я вас перебив. Ми зараз обговорюємо порядок і обсяг дослідження доказів. Ви виступаєте з клопотанням, яке ви будете заявляти, як ви сказали, після цього, як буде досліджені докази. Тому будете заявляти клопотання, будь ласка, поясните, для чого воно стосується. Зараз прокурор просив ставити питання про збільшення порядку дослідження обсягу доказів і стосовно
стосовно порядку, я так розумію, прокурор взагалі не ставив клопотання, в якому порядку ці докази будуть досліджуватися. Тобто поставив клопотання лише про збільшення обсягу доказів, які просив допитати свідків, два протоколи огляду залучити в якості письмових доказів, експертизу судово-товарознавчу і слід відтворення місця події, я так розумію. Так, проведення слідчого експерименту. Проведення слідчого експерименту з відео і фіксацією. З відеофіксацією. Так. Тому давайте спочатку. Стосовно обсягу доказів, ви доповнюєте, згодні, не згодні, давайте. А потім клопотання, які ви будете заявляти лише. Ваша честь. Бо ми запитаємо. Я що почув? Я про те і хотів сказати, і майже все сказав. Ваше, я так розумію, що речових доказів ми не будемо розглядати взагалі. Це ваше? Ні, просто якщо сторона обвинувачення про це не говорить, то ми їх не будемо розглядати зовсім. Я не почув про речові докази, про жоден з речових доказів. Прокурор сказав на сьогодні це все. Ага, на сьогодні. Тоді в мене немає питань. Так, відповісти на запитання суду. Я з усім згоден. Якщо це не все, то хай буде вивчатися так, як буде вивчатися. Будь ласка. Я в даному випадку підтримую думку захисника Тарасенка і хочу додати, що проти обсягу, який визначений прокурором, не заперечу і прошу його додати допитом слідчого Дженікідзівського РВ Борищук Романом Васильовичем. І також прошу звернути увагу, що ми просимо, щоб цих свідків почали запитувати саме ми, оскільки ми вважаємо, що вони є свідками захисту. У мене все дуже чесно. Будь ласка. Ваша думка. Я не заперечую проти установи. Проти того, що підтримуєте, ви ще зберігаєте? Так, підтримуємо адвоката. Правильно? Так. Будуть якісь репетиції? Стосовно порядку допиту свідків, у вас є заперечення? Не заперечую. Тобто ви не заперечуєте про те, що спочатку цих свідків буде допитувати сторона захисту, оскільки вони вважають, що це їх свідки? Не заперечую. Не заперечую. Не ошибаюсь, своєю рукою мобільні телефони близьких родичів. Тобто я так вважаю, я не знаю, це його початки, со слов Лахмана писав адвокат, де він зазначив, що Лахман Сергій Олександрович, адреса та телефони близьких родичів, він зазначив. Після цього, після допиту, було повідомлено близьку особу стосовно затримання кожного Лахмана. Якщо вже ми розглядаємо це питання, зрозуміло, то як могло бути в протоколі затримання о 10-й годині вказано те, що відбудеться через 4 години? Ні, зрозуміло. Дата затримання, фактично встановлено час затримання, 20-та година 10 хвилин. Так, зрозуміло. Однак сам протокол був складений. О 22-й годині. О 22-й годині. І там було вказано, що з матір'ю було проведено бесіду в той час, коли навіть ще не було відомо телефона його, її. По цьому питанню ми... Це ми зараз якраз розглядаємо. По цьому питанню ми... Я хочу спитати ще одне. Скажіть, будь ласка, від 20-ї години до 22-ї години це було законне затримання чи ні? Так, було законне затримання. Від 20-ї до 22-ї години? Так, він саме час затримання був. Є встановлено перелік. Дякую. Це позиція прокурора. Було законно. Стосовно зазначення, що повідомлення було через 4 години, можете щось пояснити? Чи ви також вважаєте, що це? Повідомлення близькому родичу? Ні, ви не зрозумієте. Протокол був складений. 10-й годині, про що наголошується? Так. А по протоколі зазначено, що через 4 години відбулося повідомлення. Яким чином можна було це зазначити? Зрозуміло. Складаючи протокол. Шановний суд, це питання давайте з'ясуємо при допиті, як я слідчого, як я вважаю, та якщо... А слідчий був допитаний як свідок? Ні, він не був допитаний під час досудового розслідування. Він не був допитаний, і сторона захисту ні клопотання про допит його як свідка під час досудового розслідування не подавала. У вказаному протоколі зазначено, що Лахман отримав його примірник.
Якщо сторона, захисту не заперечить, давайте оглянемо другий, якщо він зберігся у Лахмана, давайте оглянемо другий примірник, який... А що там може бути? Навіщо його оглядати? Що, там відрізняється? Я не знаю, що воно особливо. Можуть і відрізнитися. Буде здійснено допит особи, яка безпосередньо здійснила складання вказаного протоколу. Я вказаний протокол не складав. І вказана особа пояснює. На даний час ви не готові. Не готові. Я правильно кажу? Так. Я не захищаю прокурора, але я хочу виступити на його стороні. Він, на жаль, користується тими документами, які зробили наші міліціонери. Ну, вони, от у них такі руки, вони із форми терчать. Прокурор не з'ясовував ці обставини, оскільки вони не оспорювались і не були... Так, шановні, якщо обрані запобіжного захисту, по попереднім слідчим суддею Орджонікідського районного суду міста Харкова, законні затримання Лахмана на досудовому розслідуванні вивчались. Якщо я не заперечую, якщо я не помиляюсь, законні затримання також перевірялись суддями апеляційного Харківського. Мені це не подобається. Мені не подобається, що на вельмишановний суд перекладається відповідальність за... Не подобається за фальсифікацію протоколу. Не треба перекладати на суд те, що було створено міліціонерами. Суд розглядав свою частину, а міліціонер створював свою частину. Шановний, і освячувати рішенням суду те, що називається порушення закону, не треба. Шановний адвокат, суд при обранні запобіжного заходу стосовно Лахмана на слідуючий день, 18 вересня, і це є в матеріалі кримінального провадження, вказана постанова суду про обрання стосовно Лахмана саме запобіжного заходу у вигляді тримання під варту, він перевірив достовірність внесених документів та наявність відповідних ризиків. Зараз не дебати. А можна питання вам? Ви на камеру постійно кажете, що протоколи були і та підставні документи сфальсифіковані. Зокрема, протокол про затримання. Там ваша честь. Одна позиція, що сфальсифіковано, а друга, інше питання, що це було з порушеннями кримінально-процесуального закону складу. Це різні дуже обставини. А ви кажете, сфальсифіковано. Сфальсифіковано тоді, коли подія не була, а її зафіксована. Подія затримання була? Ні. Як це не було? Так, не було. О 22 годині такої події не було. Адже якби вона була, то тоді присутній був адвокат, який, як каже Лахман, уже був присутній тоді, коли він приїхав. Ну це те саме. Він не може бути після порушення вже КПК. Так? За ні, ваша честь. За словами. Так, ви не заперечуєте, що він був затриманий, але не бачили Лахман. Ваша честь, дійсно він зараз в клітці сидить. Ні, точно був затриманий. 100%. 100% був затриманий. Був затриманий. Він був затриманий. Так. Ви це виявили. Але протокол, який був складений, фальсифікований слідчим. Це моя позиція, і я її доказую. О 22 годині. Ви наголошуєте, що він не з порушенням складений, а ви вважаєте, що він сфальсифікований. Абсолютно правильно. Більше того, дивіться, ваша честь. От у вас в матеріалах справи. Можна я відповім на питання? Так, у вас в матеріалах справи. Питань більше немає. В матеріалах справи є документ, відповідно до якого слідчий запитує у Гайворонської: надайте мені захисника. 22:30. Після цього захисник приїжджає, так? Ну да. Але вже о 22 годині його було затримано. Це так? Ви якимись... Давайте, дата, на сьогодні цифрами. Вже закінчиться... Я... Тому, оскільки в нас справа, обсяг справи, розгляду справи збільшується і збільшується обсяг доказів, тому суд вважає перерву відкласти не на тривалий час, на 31 березня на 11 годину. Щоб більш інтенсивно вже
Ваша честь, але в запису ще є останнє слово питання. На сьогодні. На сьогодні. Ми просимо його розглянути, оскільки вважаємо це за необхідне. У зв'язку з тим, що прокуратура і ми в даному випадку в цьому судовому засіданні заявляли про зміну обсягу дослідження доказів, і цей обсяг змінився, але із заявленого прокурором саме письмових доказів, висновків експертів, ми не бачимо судової психіатричної експертизи. У зв'язку з вказаним вважаємо, що ця експертиза повинна бути в матеріалах кримінального провадження, оскільки є необхідним дослідити ті обставини, саме в якому психічному стані знаходився Лахман 17.09.2014 року під час скоєння кримінальних правопорушень. Чи таку ж саму позицію підтримує і Верховний суд України у своїй постанові номер 8 від 30 травня 1997 року. Оскільки цієї експертизи, цього висновку немає в матеріалах кримінального провадження, захистом таке клопотання заявлялося і під час досудового розгляду справи, але воно було проігноровано. Ми зараз заявляємо клопотання про призначення судово-психіатричної експертизи, яку ми просимо доручити Харківській обласній клінічній психіатричній лікарні номер 3, відділення 18 за адресою місто Харків, вулиця Академіка Павлова, 46, і поставити запитання, чи перебував обвинувачений Лахман Олександр Сергійович під час здійснення 17 вересня 2014 року кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 296, частини 3 статті 15, частини 3 статті 289, частини 2 статті 347 ГК України у стані фізіологічного афекту або іншому емоційному стані, що суттєво впливає на свідомість та діяльність особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. Бажаємо, що в даному випадку висновок цієї експертизи, він може суттєво вплинути на розгляд кримінальної справи. Будь ласка, уточнюйте, ви сказали про обсяг доказів, зараз ви заявляєте про питання про призначення експертизи. Так. Ви вважаєте, що це збільшення обсягу доказів? Так. Будь ласка, думка про це. Заперечую, шановні судді. Відповідно до наявної медичної документації, яка міститься в матеріалі кримінального провадження та була відома стороні захисту, була як інші матеріали, були відкриті стороні захисту. Лахман, та яка я разом з характеризуючими матеріалами буде оглянута у майбутньому на майбутніх судових засіданнях, Лахман не перебуває на обліку ні у психіатра, ні у нарколога. У зв'язку з цим його психічний стан, його стійкий психічний стан або розгляд психічного здоров'я, тобто він не є особою, яка знаходиться або знаходилась на обліках у лікарів-наркологів, психіатрів. У зв'язку з цим ми не вважаємо, що проведення такої експертизи на даний час буде коректно. Ваша честь. Одну хвилину. Тому що це ж... Саме тому. Так. Оскільки в нас закінчується робочий час, а це потребує часу, щоб обсудити, а потім вийти на нарадчий клімат, на кімнати, скласти процесуальний документ, потім прийти оголосити, все вже буде кожен робити. Ми відкликаємо це клопотання на цей час. Це вже порушення буде... Ми відкликаємо це клопотання на цей час. 31 березня, 11 година. У нас всі зможуть з'явитися? Так, а ми забезпечимо явку потерпілих та свідків, які ми заявляємо. Так. Якщо президент не залишиться, не приступаємо. Оказано давление.
было оказано такое давление, которое его вынудило таким образом исполнять приказ. Возможно, кому-то это не нравится, возможно, кому-то кажется, что это не совсем адекватное поведение тому, как вели себя десяток сотрудников правоохранительных органов. Но мы считаем, что такое противодействие могло вызвать и более серьезные последствия, нежели то, что пострадало несколько автомобилей и очень ранивые нервы сотрудников правоохранительных органов. Больше не пострадало ничего. Что касается протоколов, в должностных лиц Орджоникидзевского райотдела существует машина времени. Они могут на 4 часа залететь вперед, узнать о том, что они предупредили маму Лахмана о том, что ее сына задержали, потом вернуться на 4 часа назад и оформить протокол, который подписывается в том числе и живыми понятыми, теми людьми, которые точно так же перемещались во времени и в пространстве. Так не должно быть. Это называется фальсификация доказательств. Следователю, который создает такие документы, нет веры ни в чем. А я хочу... Они должны были маму предупредить 10 вещей, когда составляли до того, да? В протоколе написано, что ее уже предупредили. Хотя в этом же протоколе написано, что ее предупредили через 4 часа, как заполнялся протокол. Не верится, я понимаю, что не верится. Но это действительно так. Почитать документы. То есть они могли осознавать сами, что они пишут? Естественно. И два понятых, которые при этом записывали, которые при этом участвовали, которые подписывали этот протокол. То есть возникает вопрос, когда составлялся сам этот протокол, либо ставится вопрос о том, что когда предупредили маму про задержание ее сына. Согласно КПК предусмотрено, что ее должны были об этом предупредить немедленно, после задержания. Ну, что по поводу меры пресечения, видно, что процесс будет затягиваться, и шансов каких-то на изменение меры пресечения на сегодняшний день нет? Или, по крайней мере, какие-то ваши планы? Как раз с точностью наоборот. Мы считаем, что то, что сегодня происходило в судебном заседании, дает основание суду подойти по-другому к изменению меры пресечения в отношении Лахмата еще до 1 мая. Потому что сегодня суд, может быть, впервые увидел то, что волна информационная, которая была запущена, не соответствует обстоятельствам дела, которые на самом деле происходили. Заметьте, у сотрудника милиции, который сегодня был допрошен, единственная претензия к Лахману заключалась в том, что он, видите ли, употребил нецензурную лексику. Мы-то с вами знаем, как разговаривает в райотделе, и все об этом знают. Может быть, необходимо поучиться в Институте благородных девиц общению Лахмана, который, между прочим, военный, ехал не на свидание со своей девушкой, а ехал на фронт.